вітаю! Це програма «Говоримо українською». І цей новий випуск спеціально для тих, хто хоче навчитися говорити українською мовою у звичайному житті. Ми пропонуємо до уваги діалоги, з яких ви можете брати вислови і застосовувати їх у ситуаціях, що трапляються з вами протягом дня. Прослухайте діалог і зверніть увагу на слова ввічливості, привітання та прощання. Іване, привіт! Радий тебе бачити! Привіт, Андрію, я теж. Познайомся, це мій новий друг з Польщі. Вітаю в Україні. Як тебе звати? Добрий день, мене звати Миколай. Дуже приємно, моє ім'я Іван. Ти студент? Так, я студент медичного університету. Андрію, куди ви йдете? Додому, а ти? Я йду в магазин. Добре, бувай. Бувай. До побачення, Миколаю. До побачення. Зверніть увагу, що слова вітання та прощання – це один з найважливіших знаків мовленнєвого етикету. З вітання розпочинається спілкування, їх супроводжують усмішкою та потиском руки. Історія цього жесту, який існує у багатьох народів, йде з глибоких віків. Колись розкрита долоня свідчила про мирні наміри. Людина, зустрівши на шляху іншу, протягувала руку, показуючи, що в ній немає палиці, каменя або зброї. Чи знали ви, що цей звичний для нас жест має таку історію? Запам'ятайте, першим вітає молодший старшого, але руку він першим не подає. Хлопчик вітається до дівчинки першим. З двох людей одного віку і стану першим вітається той, хто краще вихований. Незалежно від віку, статі й посади, першим вітається той, хто обганяє знайомого чи проходить повз нього, той, хто заходить у приміщення. Якщо ти йдеш з товаришем і він привітається з кимось, слід привітатися й тобі. Побачивши знайомих у автобусі, в бібліотеці, на другому боці вулиці, вітайся, якщо вони тебе помітили. Кричати безумовно не слід, слова заміняють жестом або поклоном. Дехто вважає, що говорити «привіт» та «бувай» не можна, але все залежить від обставин. Це слово вживають добре знайомі та близькі люди. Ви можете привітати цим словом друга, однолітка. «Привіт» кажуть як при зустрічі, так і при прощанні. У жодному випадку не варто казати «здоров», «драсті», «привєтік», «пока». Вітаючись та прощаючись, треба привітно усміхнутися і дивитися людині у вічі, вийняти руки з кишень. Вихована людина завжди привітно вітається, незалежно від того, який у неї настрій. Спробуйте протягом тижня говорити якнайбільше різних слів вітання і прощання. Зверніть увагу на те, що зміниться у вашому житті. Бажаю вам миру, на все добре!